Вони вирішили полегшити життя і біль невиліковно хворим та об'єднали свої зусилля в унікальному проєкті. В Івано-Франківську відбувся благодійний вечір для благородних людей. Сюди зійшлися ті, кому небайдужа доля пацієнтів місцевого хоспісу та його проблеми. А їх, кажуть керівники спецзакладу, вистачає, особливо господарських. Тож поки держава традиційно шукає, звідкіля взяти гроші на підтримку центрів паліативної допомоги, його працівники взялися збирати кошти самотужки. Найважливіше – ремонт системи водовідведення, встановлення вентиляційної систем у палатах, тому що насправді це дуже важливо, як для пацієнтів, в першу чергу, так і для хоспісу. Справа в тому, що попередній ремонт, який був проведений, він був неякісний, і встановлення оцих вентиляційних ходів, воно не відповідало схемі проєктування, розумієте? Тому там треба мало того, що відновити, треба встановити систему приточно-витяжної вентиляції. Держава і не забезпечує, не в стані забезпечити. Останні роки взагалі жодної копійки на господарську діяльність не виділялося. От тому-то ми і організували той збір коштів у вигляді благодійного вечора. При вході до зали традиційна скринька пожертв. Утім, основна місія лягла на плечі місцевих художників, адже головним дійством вечора став благодійний аукціон мистецьких творів. Хто приніс на продаж свої роботи, переконують, для них це особлива честь. Справді, це є для мене велика честь і радість, тому що долучатися до корисних справ – це просто є в природі людини. І якщо це робиться спільно з іншими людьми, як названо тут благородними, то це є додатковий бонус. Картини бачать, картини йдуть в люди, а разом з тим більші чи менші кошти йдуть в корисну справу. Тобто це не може бути шкода, це може бути тільки додаткова радість. Представники духовенства, чиновники, лікарі та підприємці – вони усі охоче відгукнулися на заклик до допомоги. Та навіть прийшли сюди не з порожніми руками. Світлана Оришко розповідає, до проблем хоспісу її сім'я небайдужа уже із десяток років. Тож нині просто не могли оминути чергової нагоди вкотре підтримати невиліковно хворих. Кожна людина, вона не має бути байдужа до цієї проблеми. Ці проблеми – це не набуті сьогодні-завтра, вони в нас були, є і будуть. А допомога людям, які допомагають іншим людям побороти їхні хвороби, а відповідно десь полегшити їм життя, яке в них залишилося, то я думаю, це обов'язок кожної людини, кожного підприємця. Загалом на аукціоні вдалося зібрати трохи більше 59 тисяч гривень.